Майже 1500 закладів освіти усіх рівнів вже за кілька днів відкриють свої двері. Понад 200 000 дітей будуть гризти граніт науки. Аби забезпечити якість навчання, потрібно оптимізувати мережу закладів, бо демографічна ситуація залишається складною. На сьогоднішній день мережа закладів ще не відповідає сучасній демографічній ситуації, сприяє нераціональному використанню коштів та зниженню якості наданих освітніх послуг. Цьогоріч у 15 територіальних громадах було ліквідовано 25 закладів загальної середньої освіти, в тому числі 5 початкових, 17 першого-другого ступенів, 3 першого-третіх. За минулих 3 роки в області у закладах освіти сталося 4 пожежі. Основною причиною загорянь було замкнення електромережі. Тому, окрім самої підготовки до нового навчального року, потрібно готуватися і у безпековому напрямку. Головним управлінням проведено позапланові перевірки 1242 закладів освіти, за результатами яких складено 1144 адміністративних протоколи, керівникам об'єкта вручено відповідні акти та приписи на усунення виявлених порушень, якими запропоновано до виконання понад 20 000 заходів. За виявлені порушення, що створюють загрозу життю та здоров'ю людей, подано до адміністративного суду. Ще одним важливим чинником в освітній галузі є перехід на нове меню. За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, потрібно ретельніше слідкувати за претендентами, які беруть участь у тендерних торгах на поставку продуктів харчування. Від продуктів харчування до всього необхідного харчування, засоби гігієни, одягу і так далі, є в основному два постачальника – це ФОП «Чимерела» і «Мостопака». І саме головне, що якщо ми сьогодні працюємо над покращеним харчуванням по новій програмі по проєкту «Так, перше раді», то взяти на кращий контроль, а саме зменшити кількість доброгових закупівель для того, щоб ці підприємці, на яких немає сьогодні офіційно оформленої жодної найманої особи, так не могли більше приймати участь у постачанні продуктів усіх необхідних засобів для тих чи інших закладів освіти, власника науки і обласна рада. Тому що ми не знаємо, чи є в цих людей, які що це за люди постачають продукти харчування, чи є в них санітарні книжки, чи з усіма вимогами необхідних санітарних норм постачаються продукти, які вони, так. Було взято до уваги, я пам'ятаю, що висновок балансової комісії було взято до уваги про те, що буде контролюватись процес на зменшення кількості докторових закупівель, але це дуже важливо, тому що в умовах таких, як сьогодні там здійснюється закупівлі, точно харчування по клопотам реалізовано якісно ефективно не буде. Разом з тим освітяни готуються і до нового опалювального сезону. Зустріти осінньо-зимовий період наразі готові 95% закладів.